Аби на Новий рік не було пригод. Одеські рятувальники запросили до пожежної частини школярів Київського району, щоб розповісти про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Крім цього, в Одесі з'явилася перша в Україні кімната, у якій можна наочно побачити наслідки пожежі у приміщенні. Як показує статистика, все-таки найпоширенішою причиною пожеж завжди в цьому винні все-таки люди. Люди, які не дотримуються правил, люди, які перевантажують електромережу, люди, які користуються всякими поламаними електроприборами. Перша причина, найчастіша причина – це все-таки порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрогосподарства. Старшокласникам також показали внутрішній устрій пожежної служби, тобто чим оснащена техніка та як рятувальники це все використовують. Варто зазначити, що школярі дійсно були зацікавлені тим, що їм розповідають. Навіть кажуть, що такий інтерактивний формат ознайомлення з правилами безпеки набагато цікавіший, ніж звичайні лекції від експертів. У нас сейчас происходит инструктаж по части пожарной безопасности. Это для общего образования, чтобы мы знали, как это все устроено, поскольку в целом в жизни, когда ты знаешь некоторые инсайдерские моменты, будет гораздо проще ориентироваться в пространстве и в целом то, что происходит. На данный момент нам показывают устрой внутренний, как все работает, что где находится, как для чего используется, чтобы можно было в случае чего понимать, что происходит на самом деле. Рятувальники розповідають, що під час новорічних свят трапляється чимало надзвичайних ситуацій. Найпоширеніше – це необережне поводження з піротехнікою, тому спеціалісти попереджають, перш ніж запускати салют, потрібно уважно читати інструкцію.